elementary school, не так як у нас, zero домашніх завдань. Що знов завітали на мій канал. Якщо не важко, зразу попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, щоб ми з вами могли бачитись частіше. Я отримала від вас багато запитань про школу тут у Канаді. І в інстаграмі мені пишуть, і тут в ютубі. Тому сьогодні я вирішила поговорити з вами трошки про 10 відмінностей канадської та української початкової школи. Чому саме початкової? Тому що моя дитина ходить в elementary school. Окей, почнемо з того, що шкільний навчальний рік тут триває з вересня по кінець червня. Я так пам'ятаю, в Україні у нас було все до кінця травня, а потім якісь там, можливо, табори були шкільні, щось таке, але тут сама школа триває до кінця червня, тому канікули тільки 2 місяці у діток. Зазвичай в українських школах у нас є їдальня, де можна купити собі повноцінний обід, чи якісь там булочки, чайочок, правда ж? Тут в звичайній public school у Калгарі в Канаді ланч дітки беруть із собою. У нас є ланчбокс, Аліска зараз його взяла в школу. Туди я складаю різні там сік, йогурт, може бутербродик, налисники давала їй, от зробила ж нещодавно. Коротше, щось таке, і вони на перерві достають свої ланчбокси та їдять те, що мама поклала. Якщо чесно, я трошки сумую за нашою системою, бо у нас там були і котлетки, і салатики. Ну і зазвичай це дуже легко. Ти вранці погодував сніданком дитину, відправив і вже там потім обід вдома. А тут сніданок, ланч у школу, потім обід. Коротше, все на мамі, але звикаєш до того. Якщо ви живете більше ніж 5 хвилин пішки до школи, десь так, ви можете плаїтись на шкільний автобус. Це не безкоштовно, але не дуже дорого коштує. Зараз, якщо не помиляюсь, українцям можна користуватися автобусом безкоштовно у Канаді, у Калгарі. Тобто кожного ранку відводити діток на зупинку автобусну, там будуть стояти інші дітки, загружаються всі в автобус і їдуть до школи. Потім певний час ви приходите на місце і знову забираєте свою дитину після уроків. Тому не треба возити. Якщо ви хочете, то ви можете возити на власному автомобілі, але є така опція замовити шкільний автобус. Ще одна така велика відмінність – це zero домашніх завдань. Не задають тут у нашій школі завдань ніяких додому. Все, що вони роблять, це відбувається у школі. Додому приходять, вже грають, їдять, що завгодно, але немає завдань. Взагалі мені тут початкова школа, public school конкретно, нагадує чимось наш дитячий садок. Коли діти приходять у школу, вони там щось вчать, трошки погрались, якось так на лайті все відбувається. У нас вже в першому класі була така структурована програма, один урок за іншим, тут почитали, тут писали. Тут навіть якогось такого певного розкладу нема. То в них сайенс, то вони там щось почитали, то магніти повивчали. Ну, якась зовсім інша програма. Діти у канадській школі виходять на прогулянки. Я такого не пам'ятаю, якщо чесно, з нашої української школи. Напевно, не дуже легко це зібрати 30 дітей та відправити їх гуляти, особливо якщо на вулиці мороз. Але тут це нікого не зупиняє. Зазвичай це десь 2 рази на день, вони одягаються самостійно. Але канадці, знаєте, канадські діти, вони не дуже то вдягаються, можуть вийти без шапки в якоїсь там кофті, замість куртки. Нічого, що мінус 15. Напевно, якщо більше мінус 15, то вони вже не дуже то виходять гуляти. Але до того, по морозах, навіть буває фізкультура на вулиці, так вам хочу сказати. Тож, будьте готові, що треба діткам давати такий одяг, щоб одягати його шарами. Якщо спекотно щось зняти, якщо треба на вулицю йти прохолодно щось вдягти, якось так. Ще окремий аспект хочу зробити тут про зачіски. Ніяких правил щодо того немає. Діти можуть бути і з рожевим волоссям, і з якимись косичками, і з розпущеним волоссям. Я знаю, що у нас в Україні вчителі просили ніякого довгого розпущеного волосся, бо воно заважає. Тут нічого, нікому нічого не заважає, на фізкультуру діти пригають, все долипається і нормально. Аліся моя дуже щаслива з цього приводу, бо в неї довге волосся і вона дуже полюбляє ходити з розпущеним. Тому тут якось так. Великою особливістю є те, що кожного року дитина потрапляє у новий клас. Тобто діток перемішують у паралелі, розподіляють по різних класах, і вчитель кожного нового навчального року також новий. Бо минулого року в Алісі була одна вчителька, вона перейшла у другий клас, зараз нові діти, новий вчитель. І це така система. Не так, як у нас, коли ти прийшов в перший клас,
з одніми дитками, і з ними вже і закінчив школу та випустився в 11-му. Ще тут у школі є такі незвичайні дні, наприклад, попкорн дей, піжама дей, день, коли можна вдягнути будь-який костюм улюбленого героя. Дитина прямо так, от у Лісі, здається, через там пару днів буде такий піжамний день, прямо в піжамі йде до школи. Я такого у нас не пам'ятаю, але діткам це дуже подобається, а Лісія обожнює такі дні, коли бачить у розкладі щось таке, вона ай-яй. Тож тут таке буває. Хотіла би вам показати, що у нас у портфелі, але Аліска зараз у школі. Немає нічого, тільки ланчбокс, водичка. Все. Діти не беруть з собою підручники, зошити, транстовари. На початку року ви сплачуєте якісь там невеликі гроші за це, і все у них у школі. Вони там чимось пишуть, чимось малюють, але не беруть це додому. Тому немає якихось важких рюкзаків. Все, що їм потрібно для навчання, буде у школі. Навіть їм дають айпади для роботи. А ще немає у класі таких парт, до яких ми звикли, де по два учні сидять. Те, що я бачила в Аліскиному класі, коли проходила на спілкування з вчителем, там парти стоять такими квадратиками, і діти сидять по 8 штучок. Тож змалечку вони вчаться працювати у команді, роблять якісь групові проекти. Не так, як у нас, 10 парт, 3 рядочки. Просто якісь рандомні столики на 8 людей. Друзі, вибачте, що сьогодні якось так, але поспішаю вже на роботу, треба мені вибігати. Дякую, що подивилися відео, якщо вам було цікаво. Знову нагадую з вас лайк, підписка на мій канал, і ми обов'язково з вами побачимось завтра. Якщо у вас є ще якісь додаткові запитання стосовно канадської початкової школи, я з задоволенням відповім. Всім гарного дня, побачимось!